Гей, всім привіт! Це мій перший спідпент, який я озвучую, і мені трошечки незвично. Взагалі, я вирішила озвучити саме цей спідпейнт, того, що я подивилася, скільки часу в мене він зайняв, і зрозуміла, що воно того варте. А ще хотіла порадувати вас новим відосом. До того ж, я побачила дуже крутий прогрес. Я вам ставлю у кінці арт 6 серпня, зроблений з безумієм. Ну і, собственно, ви бачите оці арти, які я зробила буквально вчора. Хочу відразу вам нагадати, що саме час поставити вашу вподобайку і написати ваш русофобський коментар. А також підписатися на канал, на телеграм-канал, на інсту. Всі посилання в описі. Procreate пише, що загальний час мого малюнку 11 чимось годин, але оцей, якби, типу, спідпейнт, він займає 9 з половиною годин. Якщо хтось шарить за цю різницю, будь ласка, поясніть мені. Ну, тепер можна повернутися і до теми малюнку. Це моя перша відповідь в UkrAsk, в якому я приймаю участь за свою оску «Безумія». Я знаю, що українською правильно «божевілля», але мені дуже незвично і незручно її так називати. Для мене вона «Безумія» і вона залишиться такою, з таким ім'ям. По моїй першій задумці відповідь мала складатися з 4 фреймів. Там, де безумія стоїть в напівзрості, тобто по бедра десь, а вона тримає пляшку з чимось міцним і відповідає на питання. Потім вона робить ковток, озирається по сторонам і відповідає повністю на питання. Тобто в цілому моя задумка, вона зберіглася, просто я змінила позу, бо я шукала референси десь... Ну, години дві, і я не знайшла те, що мені сподобалося. Я вибрала цю позву, бо вона мені більш-менш сподобалася. І спочатку ви бачили, як я дуже сильно мучилася з обличчям безумія. Це просто була повна жесть. Мені не подобалося все. Поза була не така, очі не такі, брови не такі, все не так. Чесно, я... Не дуже шарю, як я змогла це все виправити, я просто робила до того, поки мені не сподобається. Ще оця осіння хондра дуже сильно б'є по менталці. Тому якось так. Я була впевнена, що в мене нічого не вийде, я це закину нафік, або просто це буде якась посередственна відповідь, бо вийде так собі. Але потім, як я виправила обличчя, мені стало подобатися більше, і все пішло далі покраще. Був момент, от зараз він на спідпейнті, де я малювала очі безумію. Я просто не могла згадати, як я зробила такі очі, як на малюнку справа. В цілому, я вважаю, що я проробила дуже багато роботи. Я зараз використовую набагато більше референсів, ніж коли-небудь. І це мені подобається. Я вчусь, я виправляюсь, я роблю якнайкраще. Типу, це вже не так, як раніше. Ну, отак і так сойде. Оце от. Ні, я виправляю свої помилки, я намагаюся зробити кожну свою роботу якнайкраще. І це мені дуже подобається. Я то вчуся, але ще з фонами у мене повна срака. Я не знаю, скільки б зайняв у мене цей малюнок, точніше ці малюнки, якщо б я ще й фон вручну відмальовувала, я просто взяла картинку і розмила її на фон, якась. Але, чесно, я коли бачу пустий фон, я не знаю, що туди малювати. У мене нуль ідей взагалі. Але розмити фото на фон — це вже якийсь прогрес, бо це вже якийсь фон. На цих малюнках я допетрила, як можна обіграти свій покрас.
цілому. І нарешті зрозуміла, який у мене покрас. Це, звичайно, не ідеальна його версія. Просто я вже трошечки задовбалася, бо від малювання першого і четвертого фрейму, просто я спочатку малювала перший, четвертий, потім третій, потім другий. Я зрозуміла, що я вже устала, виснажилася. Але тепер я шарю, як робити краще. Ще трохи про самі малюнки, потім прийдемо до відповіді. Найбільші проблеми були, певно, що з очима, з покрасом очей, з деталями і з пальцями. Ще зі стаканом віскі, бо я не часто малюю стакани і лід. Ще на останніх двох фреймах я лоханулась і забула зробити нормальну прозорість склянки. Але вже злила два слої. Лох – це я. Тому потім крутилася як могла, виділяла і робила меншу яскравість. Це трошечки допомогло, трошечки стало краще, але не так добре, як на перших фреймах, на жаль. Але я була дуже виснажена вже, щоб це перероблювати. А час якби піджимав, бо мені ще багато чого треба зробити по малюнкам. А часу у мене залишилося не так багато, тому мені треба було вже давати готову відповідь. Ще хотілося б сказати те, що безумія сама по собі може міняти очі, колір очей. Вони можуть бути повністю чорні, коричневі, червоні і жовті. І я хотіла зробити на різних фреймах різні очі, але я забула. І на четвертому фреймі вже промалювала теж коричневі очі. Тому я зробила тільки жовті очі на третьому фреймі і все. Чесно кажучи, я навіть не мріяла, що колись буду так багато витрачати на малюнки, і вони мені будуть так сильно подобатися. Очі, особливо очі на цих малюнках, мені дуже подобаються, реально. Шкіра, очі, волосся, взагалі шик. Одежу тут я не дуже сильно проробляла, так, це правда, бо я не знала як, по-перше, по-друге, я трошечки спішила, як я вам вже казала. Тут я ще знайшла дуже круту тему для шкіри, я робила два слої, дублювала їх, і один, здається, накладала фільтр затемнення основи. Потім обидва слої з тінями на шкірі робила полупрозорими, іноді то, що з фільтром навіть прозорішим, і вийшло шикарно, як мені здається. Також вже паралельно познімала тіктоки, бо як же без них. Ну і переходимо до самої відповіді. Питання було, які улюблені здібності безумія, які вона позичила. І прикол відповіді було в тому, що вона не дуже зрозуміла питання, і вона така, ну, да ніякі, типу, ну, взагалі мені не дуже подобається, що я не можу напитися. Потім вона така робить ковток, сидить, чекає, поки ми звалимо. Ми нікуди не уходимо, і вона така, ну, взагалі-то, мені дуже подобається підглядати, як Настя переодягається. Типу, створювати дірку в просторі, яку вона не бачить, і підглядати за нею. Тобто, цю здібність вона, так сказати, позичила у свого брата з іншої планети. Типу, у них в Всесвіті є інші планети, і вона може переміщатися через них, вона створює, виходить, такі портали і переміщається по різним планетам, там, де є їх браття, яких створив їх батько. Озвучування своїх спідпейнтів для мене було щось нове, тому не судіть строго, якщо щось було не так, то вибачайте, я дуже-дуже старалася, не знала, що розказати, і намагалася розказати по максимуму. Підписуйтесь на канал, на Телеграм, в Інсту, всюди. І будьте щасливими, любіть себе і чекайте нових відосів. Люблю вас!